Наша гривня із журналу «Джміль». У журналі «Джміль», окрім тем з мистецтва, є рубрика «Школа економіки». Наприклад, читачі знайдуть тут цікаву інформацію про виникнення грошей, як їх виготовляють, як правильно їх використовувати. Українські гривні дуже гарні. Від 1996 року, коли вони були введені, їхній зовнішній вигляд, навіть розмір, кілька разів змінювався, і вони ставали дедалі кращими. Розгляньте вдома разом з мамою або татом паперові гроші. Кого і що на них зображено? Українську гривню дуже важко підробити, адже на кожній купюрі багато захисних елементів.